Хмельницького, звідусіль. У нашому місті стартував чемпіонат України з боксу серед юнаків. Сьогодні присутствують на цих соревнованиях всі команди України. Несмотря на то, что у нас не очень хорошее положение в стране, не очень хорошее политическое положение, в этих соревнованиях взяли участие все области Украины. Для участия у турнире прибыли участники из всех 24 областей. Загалом близко 200 боксеров. Это лучшие бойцы областных центров Украины. На эти соревнования привозят сильнейших боксеров сборные команды области. Отбираются команды области, сборные команды области и выступают уже вот в таких вот чемпионатах Украины. Честь нашей области захищатимуть господарі змагань Павло Гула та В'ячеслав Гаврилюк. Ці хлопці – чемпіони України у своїй ваговій категорії. Переконують, у них будуть ліпші результати. Буксувати, старатись на повну, виривати. Тренувався я кожен день і думаю, що мені вдасться виграти Україну, бо в мене є лівий коронний удар. Не можна недооцінювати суперника. Кожен суперник своєрідно цікавий супротивник, з яким можна поборотися. Я багато тренувався до цих змагань. Сподіваюся, що всю техніку і всю свою майстерність покажу на цьому рингу. За столицю боксуватиме Роман Савіцький. У цьому спорті юнак уже 4 роки. Ділиться, за цей час бокс переріс у значно більше, ніж хобі чи спорт. Тренувався дуже важко, старанно. Чому б я хотів виграти Україну? Тому що це моє життя, я кожен день тренуюсь, це є те, чим я живу. Місто козацької слави представлятиме Єременко Багратіон. Запевняє, титул кращого боксера повезе додому, у Запоріжжя. Втім, додає, головний поєдинок канатами рингу не обмежується. Що такий найважливіший бой я виграв? Наверное, это бой с самим собой, когда сам себя переступаешь через свою волю и выигрываешь в тяжелом бою. Знаете, это внутренняя самоуверенность в первую очередь. То есть, когда какие-то ситуации в жизни такие происходят, там даже когда нужно применить силу, чувствуешь себя намного увереннее, нет никаких переживаний, как у обычных людей. Майже тиждень боксери змагатимуться за чемпіонські титули. Фінальні бої відбудуться у неділю, 21 лютого. Тетяна Кукуріка, Олександр Галян. Новини телеканал ТВ8+.